Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Клос». На оригінальній упаковці від компанії «Клос» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даного виду, назва, в нашому випадку це капуста цвітна «Наутілус». З іншої сторони упаковки зазначений логотип, назва культури на декількох мовах, кількість насіння, партія, маса тисячі насіння та кінцева дата використання. Також зазначено, чим насіння оброблено та інформація від постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.